Сотні мешканців Кременчуцького району небайдужі до своєї долі та долі своїх дітей. Питання будівництва нового мосту під Горішніми Плавнями надзвичайно гостре для жителів Кременчука та району. Будівництво цього мосту розіб'є вщент тисячі життів. Поліна, підприємець, має ділянку в селищі Підгірне. Я узнала, що проходить дорога, точка виходу на трасу М-22 проходить через непосредственно моє майно. Нічого не знали до останнього моменту. И не узнали бы. Только благодаря главе сельрады, которая подняла этот вопрос, мы узнали о том, что нас просто не буде. Будівництво нового мосту – питання державного значення. Попри важливість цього питання, на громадських слуханнях не було присутнє керівництво замовника – служби автомобільних доріг Полтавської області. Був лише один представник, аргументи якого вщент розбили наступні виступаючі. Скажіть своє «ні» оцьому, що планується. Ніяких проблем воно не вирішить. І правильно тут казали з Підгіровки і з Білецьківки, з Кам'яних Поток. Дайте отим людям спокійно дожити свій вік, а отим дітям ще насолодитись отою природою. І якщо хтось, той, хто боїться сюди прийти, говорить про те, що міст будувати будемо от так от, обхідними шляхами, хочу вам сказати, у вас не вийде. Громада говорить вам категоричне ні. Дякую. Мешканці Кременчуцького району навіть їздили зі своїми зауваженнями до Полтави, але там їх не врахували. Ми їздили в Полтаву, їздила громада. Після того, як ми поїхали до Полтави, нам сказали, що наші зауваження приймуть. Ми їх в листі все це зареєстрували, все як положено. Але коли нам дали звіт, наших зауважень у звіті не було, тобі ж. Наші зауваження ніхто не прийняв. Пояснення цьому є. Міст під Горішніми Плавнями дійсно потрібен лише одній людині. І їй неважливі долі наших земляків. Будувати це для чого? Те, що вигадно Живаго? Да. Нас це не остраює. Нас це, звісно, не остраює. Для чого нам тоді? У нас Кременчуг аварійний є мост, який треба будувати. Як, ну, і було в пана всю дорогу цей, то, що зараз з'явилися в когось гроші, він хоче побудувати мост собі. Не зробити вигоду собі, да. Тому що йому треба возити кудись. Йому треба виводити. Йому железна дорога треба. Нужна железна дорога, тому що йому треба вивозити руду. Йому не вигодно возити з Комсомольська машини гнати на Кременчук, з Кременча перегружати і далі йому вивозити. А чому ж за державні кошти ми повинні будувати міст для Живого? А пусть лучше приїде сюди і поживе. У мене дача, ну, непосредственно в Дзержинці. Весь воздух там ужасний. От этого тільки начало. А що буде потім? Думать вам, і не вздумайте голосувати, більше приводить до влади отаких, як Живаго, і іншу мерзоту, яка лізе до влади, ліж би красти, брехати. Наприкінці слухань люди виразили свою думку. Категоричне – ні. Будівництво мосту під Горішніми Плавнями і новий міст для Кременчука. Тільки в Кременчуке. Другого варіанту тут не може бути. Якщо Живаго, то потрібен мост, пусть вони строять собі мост, який їм вигідний для ГОКа, і возять свої катиші на своєму собственному мосту. Но при чому тут Кременчук? І при чому тут мост Кременчука? У вас є альтернативи. Будівництво мосту в межах міста Кременчука, відповідно до тієї проєктної документації, яка була створена в 91-му році, до того ТЕО, яке було розроблено в 2008-му останній раз, на яке затратили близько 10 мільйонів державних коштів, і відповідно до всіх тих документів, які є в вашому розпорядженні. Спільним голосуванням громада вирішила – під Горішніми Плавнями мосту не буде. А тепер, будь ласка, уважно слухайте, формулюю запитання. Хто проти такого звіту з оцінки впливу на довкілля? Будь ласка, скажіть, хто проти? Всі, хто записують, всі зняли це. Вставайте, люди, покажіть, що ви проти цього. Вставайте, люди, піднімайтеся і захищайте свої землі! Захищайте їх для своїх нащадків! Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.